вечора, шановні телеглядачі. Ми знову з вами в ефірі М-Студіо з нашою програмою «Джерело духовності». Сьогоднішньою нашою темою буде тема «Мертва віра». Ми з вами знаходимося в період Різдвяного посту. Кожен з нас готується зустріти новонародженого Спасителя. І тому ця тема буде актуальна. Як ми знаємо, що всі праведники Старого Завіту, які чекали Христа Спасителя, за що й були праведниками, якраз догодили йому своєю вірою. Про це розповідає нам апостол Павло в 11 главі у книзі «Діянь апостольських». Кожен із них спас себе за допомогою віри в новонародженого Спасителя. Наша віра є віра православна. Ми є хрещені люди, але, на жаль, мало хто з нас сьогодні, із тих людей, які вийшли з пост-атеїстичного суспільства, знає свою віру досконало. Тому сьогодні ми будемо говорити про мертву віру, тому що ми можемо вважати себе мертвими, ми можемо себе вважати віруючими людьми, але жити так, як віра, нам цього не велить. Тому що ми не знаємо, у що ми віримо. Один із древніх святих, блажений Августин, так і казав: людина, яка хрещена, але не може пояснити символа віри, не спасеться. Тому що для спасіння потрібно не тільки добрі справи, але і віру. І навпаки, одної віри мало, потрібні добрі справи. Якою ж може бути мертва наша віра? Ми сьогодні будемо з вами працювати в режимі бліц. Тобто я буду ставити питання, яких є дуже багато, і на них буде відповідати постійний наш гость, шанований вами, архімандрит Тихон, священнослужитель Мукачівського жіночого монастиря на честь святителя Миколая. Отже, отець Тихон, добрий вечір. Наші питання нам підготував інформаційний відділ нашої єпархії. Він передав для того нам їх, щоб ми відповіли. Ці питання надходять на електронну скриньку, листами надходять на нашу єпархію. І ці питання, мені здається, дуже актуальні для того, щоб сповна розкрити те питання, яке ми сьогодні поставили собі. Коли наша віра буде мертвою? І перше запитання буде так і стосуватись все-таки, як людям перевірити свою віру? Якщо так просто, то треба сказати, ну, горі, стань з цього місця, здвинься, перейди на друге. Ну, це таке грубе порівняння. Але насправді людина, яка вважає себе віруючою, а всі себе вважають віруючим, дуже легко це провірити. Слова євангельські, Христос сказав, вони трактуються прямо. І якщо у нас дійсно є справжня віра, ми можемо сказати: горі, щось здвинься з цього місця, перейди на інше, і так має бути. Але ми не зможемо нічого здвинути. Тому не треба питати тих ілюзій, що ми віруючі люди. Вірі треба вчитися. І майже кожен із нас може з впевненістю заявити, що він не вміє вірити в Бога і насправді не знає, що це таке. Отже, отець Тихон, якщо Бог прощає будь-який гріх, кажуть часто люди, то чому не можна усвідомлено прожити грішне життя, а в кінці покаятись? Не можна дуже просто. Тому що коли людина хоче свідомо прожити грішне життя, вона ніколи не буде знати, що таке покаяння. Це дуже легко перевіряється на живому прикладі із життя людей. Всі люди кажуть, що вони почнуть ходити до церкви в старості. Але коли приходить старість, і кожен священник, як ви знаєте, старих людей ми не можемо допросити, їхні рідні, їхні діти, щоб вони посповідалися і причастилися перед смертю. Саме важче запевнити людину, от вона вже старенька, вмирає, на одрі болезненому лежить. Її запевнити, що їй треба посповідатися, неможливо. Чому? Тому що немає досвіду покаянного життя. І не треба так само обманювати себе і думати, що я встигну, що потім я зможу. Показує реальне життя, що це неможливо, якщо немає досвіду покаяння. Ніколи перед смертю того покаяння не буде. Отже, наступне запитання, яке виходить з цього. Чи прощаються мені гріхи, якщо я каюсь вдома, а не в храмі? Важко сказати, тому що гріхи прощає Бог. Якщо я каюся в храмі, в нас є така процедура через покаяння. Ми приходимо, є таїнство ісповіді, де дійсно людина отримує для своєї совісті оце прощення від Бога, яке якось офіційно, зовнішні оформлено. Якщо ми каємось вдома в гріху, просимо пробачення в Бога, Господь чує наші молитви. Але як Бог прощає чи не прощає, ми за Бога відповісти не можемо. Ми точно знаємо, якщо людина приходить в церкву і кається, то ці гріхи
через щире покаяння і прощається. Про це ми можемо заявити. А все решта лишається на власний розсуд, тому треба робити те, що надійно і провірено. Чи може Бог забути про людину, якщо людина забуває про нього? Бог ніколи не забуває про людей. Тому що все наше життя, наприклад, то, що ми говоримо, то, що ми навіть дихаємо, живемо, існуємо, це все якраз завдяки божественним енергіям, які і животворять все буття, яке є до цих пір. Тому участь божественна в нашому житті, вона крайне необхідна, без неї ми жити не можемо. Тому Бог ніколи не забуває. Ну, ми, звичайно, забуваємо. Є таке запитання. Я прошу Бога прожити день безгрішно, але безгрішного дня в мене не виходить. Не виходить прожити день безгрішно, тому що ми не проживаємо день. Є такі євангельські слова, які кажуть «довлеє дневі злоба його». Тобто людина має навчитися жити одним днем. Оскільки такої практики, ну, втіленої в життя, майже ні в кого нема, тому і не виходить у нас прожити день без гріха. Ми постійно живемо минулим, шкодуємо, що ми не встигли зробити, або якось це прокручуємо в голові, або мріємо про те, що нам потрібно, як вибудувати своє життя надалі. Конкретний момент, конкретний день, ми завжди його якось перечікуємо. Ми його ніколи повноцінно не проживаємо. Тому, коли ми навчимося воплощати в життя ці слова «довлеє дневі злоба його», тобто жити одним днем, можливо, нам вийде прожити його і безгрішно. Як бути, якщо я відчуваю, що негідний спасіння? Треба радуватися цьому. Але дуже важливо, що це правильне розуміння має народжувати в людині саме благе таке розположення в душі, тому що коли воно викликає угнітення або кидає нас в якусь печаль або в якийсь відчай, то це є недобрий стан, не стан покаяння. Насправді, ніхто із нас не гідний спасіння, тому що спасає людину тільки милість Божа. Не якісь наші заслуги, а усвідомлення того, що мене спасає милість Божа, це якраз є правильне устроєння людини. Проблема в тому, що ми часто неправильно розуміємо оце бачення самого себе. Тому в нас виходить, що розуміння, що я негідний спасіння, має визвати якісь отчаяні чувства. Насправді треба радуватися і розуміти, що це правильне устроєння. Це є надія на милость Божу. Є також така думка в суспільстві, вона більше такого протестантського характеру. Якщо усе Богом визначено, Бог все предопреділив, для чого мені старатись спасатись? То питання промисла Божа. Воно трошки ширше. Насправді, якщо так, трохи схематично пояснити, що таке промисел Божий, то треба розуміти, що, наприклад, у кожної людини є якийсь обмежений спектр життя. Тобто, людина народжується в якомусь соціумі. І з цього соціуму вона може стати кимось, досягнути в своєму житті, якихось звершень. Але та людина ніколи не може перейти в зовсім інше життя. Тобто, ні один українець не зможе стати сьогодні віком 30 років президентом Сполучених Штатів. Це нереально. Тобто, у кожного українця є свій спектр буття. В ньому людина, маючи свободну волю, власне вибирати будь-які шляхи. Кожен наш крок, зроблений сьогодні, він определяє нове майбутнє. Ми робимо новий крок, це зовсім нове майбутнє. Справа в тому, що Бог знає всі результати. І які ми робимо кроки, він знає всі результати, чим закінчиться, якщо ми підемо по цій дорожці або по цій, в тому спектрі, який нам виділений. Тому предопреділення, воно саме в тому заключається, що Бог знає всі варіанти. Але вибираємо ці варіанти ми кожен тобто раз. Ми самі вершимо свою долю. І кожен день, що дуже важливо. Сьогодні я роблю такий крок, своє життя направляю в одне русло. Роблю інший крок, направляю зовсім друге русло. Отець Тихон, що значить страх Божий або боятись Бога? Кажуть, не боїшся Бога. Страх Божий по святоотечеським ученням є троякий.
перший страх, коли людина приходить до церкви, він називається страхом раба. Тобто людина боїться того, ну як кожен раб, що його накажуть, йому не дадуть там їсти, його чогось лишать, і він боїться, щоб все було добре, і такий от страх Бога, щоб Бог мене не наказав, тобто не забрав від мене якісь житейські доброти, або не навів на мене якусь хворобу, це страх раба. Другий страх – це страх найманця. Тобто є людина, яка наймається на роботу, вона також боїться роботодателя, але вона вже розуміє, що до нього відносяться з повагою. Тобто є якісь там трудові договори, людина відчуває себе вільніше, вона знає, що їй можуть чогось лишити, але вона вже не сприймає страх перед начальствуючим так, як то є в раба, що він просто боїться будь-якого, кожного шороху зі сторони начальствуючого. І третій страх, правильний страх, божественний, до якого людина має дойти, це страх сина. Тому що справжній син, який любить свого батька, він боїться зробити те, що його образить. Ну, те, що причинить йому якийсь дискомфорт чи ще щось. От саме такий пієтет синовній – це є справжній страх Божий, який має кожен християнин в собі виховати. І всі ці процеси, вони проходять в кожному з нас. Всі ми починаємо з страха раба, коли починаємо церковлятися, і поступово відношення до Бога має бути таке, як у сина до батька. Від таких, скажімо, богословських питань до більш таких приземлених перейдемо, які теж стосуються мертвої віри. Біля дверей квартири мені постійно підкладають хрестики та інші церковні речі. Що це значить, що з ними робити? Ну, воно нічого не значить, насправді. Робити, що хочете. Можна їх просто забрати, якщо це хрестики, ну, може комусь потрібен буде хрестик передати. Можна до церкви віднести, тому що ми не знаємо, що з ними вдома робити. Якщо їх дуже багато, можна просто передати священнику до церкви. І не треба боятися, що на них є якісь магічні заговори, що якщо їх взяти в руки, то на нас перейдуть якісь хвороби, болячки, чи що ці, ну, ці всі навороти, привороти, які якоби їм приписують. Насправді ці речі не мають ніякої сили. Це просто наше суєвір'я, яке породжує такого роду страх. Треба не боятися до всіх святинь, тобто там більше до хрестиків треба відноситися благоговійно. Хоча насправді, скоріше за все, ніхто їх не підкидує. Просто хтось загубив хрестик, і так вийшло, що може один раз, може два рази загубили той хрестик. Навряд чи хтось спеціально їх туди підкидує. Чи можна зробити татуювання хрестика на собі замість такого хрестика? Ні, татуювання робити взагалі не можна. Це язичницька традиція, яка вже перейшла зараз в сучасність. Але так, як Господь людину сотворив, такою вона має лишатися до смерті. Ми не можемо нічого додати, ми не можемо прикрасити себе краще, чим це зробив Господь Бог. Тому будь-який поступок в плані украшання самого тіла – це вже є така дерзость зі сторони людини, що ось творець, він чогось не додав, зараз я там домалюю то, чого мені не вистачає. Тому це є гріх, такого робити не можна взагалі. Якщо залишається Богоявленська свята вода з минулого року, як правильно з нею робити? Ну, вода, якщо лишається, треба її вживати так само, як ви свячену воду використовуєте. Тому водичку треба пити зранку. Там... Чи можна підстригати волосся під час вагітності? Звісно, можна. Що робити, якщо одна з вінчальних свічок згоріла? Чи не страшно це? Ні, не страшно. Треба обидві свічки вінчальні спалити, але при молитві. Тобто запалити свічечку і молитися. Їх не треба якось консервувати на все життя, берегти як якусь таку особливу святиню чи ще щось. Чи можу я носити поряд з хрестиком медальйончик? Медальйончик святого можна носити. Можна 2-3 хрестика носити, скільки людині подобається. Ну, але на шиї, не на вухах і не в других частинах тіла. А медальйончик святим своїм покровителем або ангела-хранителя можна носити. Чи можу я слухати аудіозаписи вечірніх та ранкових молитв, коли йду на роботу, наприклад, їду в машині, замість того, щоб помолитись вдома? Так, ви знаєте, як виключення із правила можна. Тобто, якщо це переходить в якусь таку регулярну процедуру, то це вже дуже погано.
просто як, ну, не встигла людина. Пізніше там ми проснулися зранку чи вечором вже там немає часу, бачимо, що у нас там гості вдома чекають, ми їдемо з роботи, можемо послухати молитви, як виключення з правила. Але, як правило, молитви треба читати. Тому що уважно прослухати молитви за аудіозапису дуже важко. Навіть прочитати уважно важко, якщо слухати, то це набагато важче. Тому не треба себе обманювати, це не молитва. Як варіант, просто щоб, ну, хоч якось помолитися, то можна деколи, як виключення. Що робити, якщо через хворі ноги я не можу на богослужінні вставати на коліна? Не треба ставати на коліна, там немає нічого страшного. Тим більше в недільні дні у нас в церкві не стають на колінах. Хіба є такі в селах ще традиційні моменти, де на коліна стають, але якщо це дуже смущає всіх людей, які присутні в храмі, можна десь стати з краю, де вас ніхто не бачить, і просто там стояти, щоб, ну, в нас як буває в храмі, якщо хтось виділяється із общої маси людей, то його всі будуть привлікати, як то кажуть, до колективу. Тому, щоб нікого не смущати, треба стати десь в сторонці, де ніхто не бачить, і просто стояти і молитися. А якою ж мовою розмовляють в раю? Ніхто не знає, я там не був, тому важко сказати, як там вони розмовляють. Знаємо точно, що мовою любові, да, мабуть? Звичайно. Ну, да. Яка це ангельська мова, нам невідомо. Да. Чи можна молитись Господу про покарання кривдника? Ні, звичайно, ні. Так часто люди сприймають молитву за ворогів. Навіть коли ми пишемо записки, часто зустрічаються записки, там є перечень, наприклад, сім'ї всіх імен, і там вороги, і далі ще один список. Часто люди так роблять, тому що приймають на цей момент слова, що мені отмщення аз воздам. Тобто, що хай Господь там відомстить за мене, мене там хтось образив чи ще щось. Але молитва за ворогів, вона потрібна нам для того, щоб зм'якчити свою злобу, свою обіду, свої негативні чувства, які народжуються при будь-якому конфлікті. Тому якщо є навіть несправедлива обіда, є якісь, ну, тяжкі моменти в нашому житті, де нас дуже притісняють, дуже важливо навчитися не ображатися і не таїти злобу. Якщо ми будемо молитися, щоб Бог когось наказав, ми від того злобного чувства ніколи не зможемо позбутися. Тому важливо розуміти, коли я молюся за ворога, це для того, щоб ум'ягчити своє зле серце. Так. Мені соромно йти на сповідь. Що тоді робити? Тут все просто, треба себе просто пересилити. Це від відсутності досвіду регулярної сповіді. Ну, з'являються такі моменти. Люди просто не звикли. Часто так і буває, коли ми на сповідь ходимо раз в році, або ні разу не були. Тому, якщо робити це регулярно, як рекомендується в церкві, хоча б один раз в місяць сповідатися, причащатися святих Христових тайн, то такого сорому не буде, якоїсь соромозливості особливої. На шлюб мене благословили іконою, яка перед тим була у бабусі в труні. Шлюб розпався. Це через ікону? Звичайно, ні. Шлюб розпався, тому що ви так свої відносини будували в шлюбі. Ніколи не буває якихось таких зовнішніх речей, які псують наше життя. Це саме велике таке заблуждення, яке є в людях, коли нам здається, що от хтось зі сторони, або там якісь там прокльони, або якісь речі особливі якось повпливали на те, що в нас в житті щось не складається. Бажання перекласти відповідальність на когось або ще на якусь річ – це просто наше таке лукаве змишлення для того, щоб виправдати самого себе. Люди не звикли брати відповідальність на себе за те, що діється в їхньому житті, тому так легко перекладають на щось або на когось. Ікона не має ніякого значення. А як Православна Церква ставиться до такого поняття, як родове прокляття? Ну, як вона ставиться? Звичайно, це трошки смішно, тому що саме поняття, як, де його взяли, скоріше за все, із всіх тих забобонних моментів чаклунських, які, ну, існують в нашому суспільстві, куди від них втікнути. Люди ходять до різного роду знахарок, до чаклунів, шукають долі, гадають, намагаються щось знати, щось якось перестрахувати себе. Тому вся ця термінологія про прокляття, про ще якісь там
родові там порчі, які накладують. Це все плоди такого забобонного життя суєвірного нашого з вами. Тому їх можна взяти так совокупно і просто треба взяти і викинути з свого життя, ніяк не звертати на це увагу, не дай Бог не вірити ні в це. І саме головне, перше, що людина може зробити, це навчитися не боятися тих всіх забобонних речей, ну, які бувають у нашому житті, які вони так ходять на слуху. Саме перша реакція – це страх. Його треба преодоліти, і тоді буде легше цим усім боротися. Воно ніякого значення в нашому житті не має. Благословляється православній людині працювати в комерційному банку? Звичайно. Людина працює в банку, вона веде якісь там фінансові справи. Взагалі фінансова структура будь-яка, вона теж веде певну роботу. Ми просто не звикли, нам здається по простоті, що людина має щось там зробити чи посадити, там, продати, і це є якби правильний заробіток. А люди, які займаються тільки грошима, вони вроді би нічого доброго не роблять. Але якщо подивитися, завдяки сучасній фінансовій системі, як продвинулася і торговля, і доступність всіх товарів. Це ж завдяки саме всій фінансовій системі. Є електронні гроші, хтось над цим працює. Ми просто там зараз всіх є електронні карточки, ми якось розраховуємося, люди купують через інтернет дуже багато речей. Це для всіх дуже удобно, але щоб працювала ця система, треба задіяти дуже багато людей. І вся фінансова система, вона состоїть із таких маленьких структур, які над цим трудяться. Тому це одна велика, скажімо, така торгова галузь. Від неї нам нікуди не дітися, і кожен там вносить свій внесок. Друга справа, якщо комерційні якісь, є такі організації, які займаються незаконною діяльністю. Обманують людей, видають якісь кредити, які потім неможливо вернути, чи там якісь є такі грабіжні процентні ставки, чи ще якісь є уловки в договорах. Це вже кожна грамотна людина, яка працює в фінансовому секторі, вона може розібратися, де афера, а де дійсно є цей такий простий фінансовий справжній сектор, який підтримує цю всю мирову торгову. Так можна чи ні працювати, якщо начальство змушує обманювати в такій структурі? Якщо начальство змушує обманювати, людина може звільнитися. Але ж треба подивитися знову. Там є дуже багато факторів, тому що є ж начальство займається прямим криміналом. Треба дуже розуміти саму структуру роботи організації. Якщо є прямий кримінал, протизаконні діяння, то треба звільнятися, в тому участвувати не можна. Але буває так, що комерційна структура, як кажеться працівнику, займається не дуже чесним добуванням грошей, наприклад, через фінансист вважає, що має бути там процентна ставка така. Якщо вона трошки більша, це вже якийсь грабіж, або це обман людей, або ще якісь там маніпуляції. Але кожна фінансова структура, вона має право поставити той процент, тобто за свою роботу взяти ті гроші, які вона вважає. Це її ціна. Часто дуже виникають такі питання, тому що із-за конфліктів на роботі, особливо підлеглі люди, вони хочуть все переіначити, їм не подобаються якісь такі моменти, котрі не відносяться до прямого порушення закону. Їх, можна сказати, вони на рівні таких свого особистого бачення. Людина фінансист, економіст, розуміє, що можна це все зробити дешевше, але структура фінансова робить це дороже. Вона має право, тому що вони, власник тої структури або директор фірми, він назначає свої ціни. Так як в кожному магазині, кожен продавець. Десь товар буває один і той же дешевший, десь дорожчий. У кожного свій сервіс, своя служба доставки, свої гарантійні умови. Там є дуже багато факторів. Такі конфлікти виникають саме через те, що підлеглі хочуть вирішувати питання, котрі на них до них не відносяться. Коли підлеглі починають критикувати
дій в начальство, тоді возникають такі от недоуміння. Всім кажеться, що всі крадуть, але насправді треба розсудливо подивитися, чи є прямий кримінал, чи це просто наші якісь такі особисті розсуждення в цьому плані. Нагадую вам, шановні телеглядачі, що ми з вами в ефірі програми «Духовне джерело», яка виходить щопонеділку на каналі М-Студіо. Наша Мукачівська православна єпархія сьогодні презентує вам програму про мертву віру. Ми розбираємо питання, які надходять до нас і які стосуються саме мертвої віри. Це різних забобон, суєверій тощо. І ви так само маєте можливість надіслати на нашу електронну адресу, яка зараз буде на ваших екранах, а також на адресу нашої Мукачівської православної єпархії, яка знаходиться в місті Мукачево по вулиці Єпархіальній 8, запитання чи то поштою, чи електронною, за допомогою електронної скриньки. Питання, на які обов'язково і неодмінно ми надамо вам відповідь. Сьогодні в нашій студії гість архімандрит Тихон, який служить в Мукачівському жіночому монастирі на честь святителя Миколая, відповідає на ваші запитання. Отець Тихон, наступне запитання, яке нам глядачі задають, це чи є сенс просити Господа щось для себе, своїх близьких, якщо все заздалегідь прописано? Ну, це, напевно, питання, яке ми вже обговорювали трохи. Тому це... Воно трошки було в іншому аспекті, так. А тут, чи можна просити? Насправді Бог не прописує про шлюб. Помилка в чому? Бог не прописує долю. Немає поняття долі, що у кожного людини є там якийсь начертаний життєвий шлях. Він має його вгадати, оту божественне провидіння про мене, і якось вискочити на цю дорожку і по ній побігти. Насправді оцей спектр вибору, тобто реалізації своєї свободної волі, він існує в кожної людини. Тому ми можемо просити вже все, що ми хочемо в цьому спектрі. Ну, банально буде просити те, що для нас просто нереально. Треба розуміти, де ми живемо, в якому соціумі, що в нашому житті реально. І ми маємо право вибирати, тому ми маємо право просити у Бога і для своїх близьких, і для себе. В цьому нічого поганого немає. Так стається, що я завжди приходжу на літургію, на Євангеліє. Після того зразу йде заупокійна ектінія, моляться за упокій. І я розставляю свічки по храму. Чи не буде проблемою, що свічку ставлю саме на заупокійній молитві, а за здоров'я? Звичайно, не буде. Не буде ніякої проблеми, тому що ну, це все із наших таких так само забобонних речей, які живуть в нашому сознанні, на жаль. Ми починаємо зв'язувати абсолютно незв'язані речі в цьому житті. Тому це все якось так звичка причину того, що стається в житті, перекладувати на якісь такі випадкові речі, це якраз є така основа суєвірного мишлення. Тобто ми беремо зв'язок, може я тут ступив вліво, треба було вправо і зовсім по-другому почав весь мій день, або якось по-другому пішло би моє життя. Насправді вся відповідальність лежить на кожному із нас. Що б в житті не, з нами не случилося, кожна людина має взяти відповідальність на себе. Треба навчитися не перекладувати на якісь такі випадкові речі, а треба вчитися брати відповідальність на себе. Тоді не буде таких домислів. Вони рождаються саме через те, що ми звикли на когось перекласти відповідальність. В мене закоренилась думка, що Бог мене не чує. Чи правильно це? Неправильно, звичайно. Бог чує всіх. Буває, що Бог не виконує наші капризні бажання, які ми там, з якими ми звертаємось до Бога. Так буває. Нам здається, що Він чує нас тільки тоді, коли Він реагує на те все, що ми просимо. Бог же з нами напряму ніколи не говорить, тому треба розуміти, як чує нас Бог. Він нас чує постійно, навіть коли ми до Нього не звертаємося. У Православній церкві є таке... така практика, коли моляться певним святим, які догодили Богу якимось образом свого життя за щось. І от у нас глядач наш постійно запитує про те, що ловить себе на думці, що частіше молиться певним святим, ніж Богу про щось. Тобто читає акафісти, наприклад, тому і тому святому, який допомагає в чомусь, а про Бога якось згадує так, мимоволі, там, Господи, помилуй, просто тому святому виділяє більше часу навіть за цю проблему. Питання, чи правильно така практика? Воно не можна сказати правильно вона чи неправильна.
Тут більше проблема самого внутрішнього духовного розвитку. Чого людина звертається до якогось святого? Тому що для неї головне в житті – це вирішення її життєвих проблем. Тобто людина не сприймає, ну, саме духовне життя чи ту молитву як спосіб єднання з Богом, як спосіб вистраювання цих відносин з Богом. Вона просто використовує Бога для вирішення якихось своїх битових проблем. Коли людина перейде вже трошечки в такий, ну, більший, скажімо, вік свого духовного розвитку, ну, тоді, може, вона зрозуміє і все буде по-другому. Насправді це просто таке, ну, новоначальне сприйняття Бога. Ми його використовуємо тільки як для рішення своїх битових проблем. Тому так і виходить. Чи є гріхом видозміна свого тіла? Звичайно. Аргументуйте. Ну, ми вже про це говорили, про татуювання. Тому що Бог создав людину совершенною. Ну, хто може додати більше, чим зробив сам Господь Бог? Тому будь-які там модифікації, зв'язані з тілом, то, що ми туди додаємо, це вже є така, ну, наша людська саме дерзость. Тобто творець щось зробив, нам це не подобається, ми починаємо це все якось переділювати під те, як нам подобається. Завжди воно виглядає трошки уродливо. Чи правда, що цитувати Біблію може тільки священнослужитель? Ні, неправда, звісно. Може, кожна людина має цитувати Біблію. Це навіть дуже добре. Ну, але цитувати треба грамотно, що дуже важливо. Треба розуміти, треба читати тлумачення, толкування на Євангелії обов'язково, щоб не просто говорити, як кажуть, від свого ума, а розуміти зміст тих речей, якими ми висловлюємося. Користуватися Словом Божим треба дуже благоговійно. Не просто кидатися словами, тому що мені там подобався якийсь вираз, чи там він підходить до якоїсь ситуації. Треба розуміти, що це не просто якісь такі житейські мудрості, які є у філософів світських, чи ще якихось розумних людей, які писали книги. До Біблії, до трактування, до використання цитат біблійних треба відноситися, в першу чергу, дуже благовійно і використовувати доречно. Апостол говорить: «Завжди радійте». Але як радіти агресії і стражданням? Ну, дуже просто. Якщо є агресія в наш адрес, ну, будь-яка несправедливість чи там якісь притіснення, то це смиряє нашу гординю. Кожна людина, вона живе от в тому состоянні горділівому, егоїстичному. І смирити, тобто якось, ну, насадити це смирення, яке є головною добродетелю в християнстві, саме легше можна через те, що ми терпимо якісь несправедливі речі по відношенню до нас. В церковному лексиконі воно називається напраслина. От коли є несправедливі речі в наш адрес, будь-які, чи то клівета, чи то якісь ще обставини склалися так, що ми получаємося жертвами невинними. Коли ми це перетерпимо, не злобиво, не ображаючись ні на кого, то ми отримуємо цей плод смирення, який дуже важливий для кожного з нас, тому що гординю смирити дуже важко молитвою чи якимись там подвигами духовного життя. А дуже легко, коли ми вміємо терпіти от таку напраслину, яка буває в житті. Тому треба радуватися, якщо стається якась несправедливість. Це величайше лікарство для нашої душі. Як тут не радуватися? Просто треба правильно це сприймати. Не кожен рішається так відноситися, ну, до всіх негаразд, які стаються в його житті. Отець Тихон, для чого людині ангел-хранитель, якщо Господь з ним, запитують нас? Якщо Господь з людиною? Ну, Господь же через ангела-хранителя якраз і діє. Ангели – це слуги Божі. Ми знаємо, що ангели є престоли, і у нас, я просто не пам'ятаю всіх чинів ангельських. Да. І саме через ангелів Господь завжди, і всі откровення, які були божественні, до святих людей звертався, ну, Божій Матері являвся ангел, ми знаємо, всім праведникам. Тому вони слуги Божі. Через них якраз і діє Господь, допомагає нам. Чи живе в нас Господь в нашому тілі або душі, якщо Він всюди сущий? Дуже, знаєте, як розуміють люди, обмежено Бога. Насправді треба одну важливу річ уяснити, що Бог, він не десь,
ну і просто там якось доповнює світ. Ми знаходимося в ньому. Весь Всесвіт, який є, який там не можуть навіть осягнути думкою люди, тому що всі галактичні досліди, які є там на мільярди світових років, простираються, вони набагато менші, ніж Господь. Все це знаходиться в Бозі. І ми живемо в ньому, він наповнює все. Тому він набагато ширший всього, він є всюди. Друга справа, що ми коли починаємо розбирати такі питання, як побачити Бога, важливо розуміти, що це питання віри. Віра завжди діє там, де неможливо щось пояснити. Чому у нас в церкві є поняття таїнств? Ми їх обозначаємо певними словами, але розтолкувати, роз'яснити, як будь-яку теорему чи закон фізичний, ми не можемо. Тому що це таїнство, це питання віри. Людина сприймає як даність, але доказати нашими земними якимись поняттями це неможливо. Тому що Бог, він набагато вищий. У нас немає таких слів, у нас немає таких формулювань, які би могли пояснити буття Бога. Тому сприймаємо на віру. Наступне запитання. Чи можна нелюбов'ю до людини і заздрістю до неї накликати на неї біду? Звичайно, ні. Нелюбов'ю і заздрістю можна накликати тільки на себе біду. Тому що ці негативні чувства, вони розрушають душевний стан. Людина сама більше розстроюється, чим вона може комусь навредити. Тільки собі. Чи можна молитись за тварин? За тварин молитися не можна. Вони все-таки є ті істоти, які не мають розумної душі. І ну, як би нам не хотілося, якби ми не любили своїх там домашніх питомців, вони, на жаль, не розуміють нас. Які, як би вони не реагували, які би там дресировки не пройшли, як би нам не здавалося, що вони дуже розумні, але в них немає розумної душі. Тому з ними немає ніякого такого адекватного спілкування. Вони можуть реагувати на якісь наші рухи, завчити якісь команди, але це просто такі рефлекси, які не мають нічого спільного. Ми молимося тільки за ну, живих людей, тобто людей, з якими можна мати спілкування таке живе, справжнє, розумне. Мої подруги зізнались, що їм стало складно спілкуватися зі мною після того, як я стала вірити в Бога і ходити до церкви. Що в такій ситуації робити? Ну, треба спілкуватися зі своїми подругами так, як спілкувалися раніше. Зазвичай це стається через те, що коли людина воцерковляється, вона починає свою воцерковленість розпространяти на всіх окружаючих. Це дуже погано. Тобто ну, ми самі це робимо. Ми починаємо проповідувати, коли це неумісно. Ми починаємо нав'язувати ті нові поняття, які ми вчули в церкві, коли прийшли, уцерковилися. Не треба нікому нав'язувати свою релігіозність. Треба навчитися вистраювати правильно відносини з людьми, а плод духовного життя, його треба зберігати в таємниці. Ніхто навіть не має знати, що ми вже стали церковними людьми. Не треба щеголяти своєю церковністю, не треба її всюди випячувати, виставляти. Справжня церковна людина, вона береже в тайні своє духовне життя. Навіщо Бога про щось просити, якщо він краще самої людини знає, що йому, що цій людині потрібно? Просити треба людині для того, щоб укріплялася її віра насамперед. Господь все рівно дасть те, що людині потрібно. І коли наші просьби, вони дуже рідко співпадають з тим, що нам дійсно потрібно, вони будуть співпадати, буде укріплятися людська віра. Ми будемо бачити, так, ну, як ми спілкуємось з Богом. Ми аж ніякої відповіді від нього не чуємо. Тому коли наші правильні побажання, наші якісь устремління житейські, які мають правильне русло, і вони отримують це удовлетворення, тоді ось людина бачить участь Бога в своєму житті. Це дуже важливо. Питання укріплення віри і того богообщення – це такий важливий момент. Чи можна вважати, що від мене відійшов ангел-хранитель, якщо весь час мучать нечисті, кепські і жахливі думки? Ні, звичайно, ні. Ангел-хранитель ніколи не відходить від людини. Ми самі його отталкуємо тим, що ми не слухаємо то, що нам радить ангел-хранитель. Право в тому, що в сознанні кожної людини є три джерела народження думок. Тобто ми самі
якісь мисли народжуємо. Є те, що нам підсіє дьявол, і є те, що нам говорить ангел-хранитель. Дуже важливо навчитися розлічати. Ну, звичайно, ми розуміємо, що нам насіє дьявол. Всі погані думки, всі козні, ну, всі обіди, все, що терзає і мучує душу в плані наших страстей. Це є такі дьявольські козні. Ангел-хранитель допомагає нам правильно зреагувати. Він нам підказує, як боротися з цими мислями. Завжди в людини є оцей голос Божественний ангел-хранителя. Ми не завжди його чуємо. Тому він буде з нами до кінця наших днів, ніколи він від нас не відступить, але треба навчитися чути свого ангела-хранителя. Проблема в тому, що ми не прислухаємося дуже часто до того, що він нам говорить. Він не відступає, але ми його не чуємо. Ми його не чуємо, так. В який день тижня можна займатися домашньою роботою? Ну, в будь-який день тижня. Крім неділі, так? Да? Крім неділі. Ну, що відноситься до домашньої роботи? Якщо треба щось приготувати, поїсти. Ні, ну, да. Навіть у нас в монастирі в неділі готують їжу. Нема нічого поганого. Але якісь роботи, які можна відкласти на будній день, то краще відкласти. Неділя для чого? Ми той день посвящаємо Богу. Тобто людині треба би в той день більше помолитися, почитати якусь книгу. Вихідний день на роботі, є більше часу побути вдома. Треба направити свій вільний час на те, щоб уділити тому, що називається духовне життя. Бо, як показує практика життя, нам завжди не вистачає часу. Отець Тихон, ми зараз знаходимося в різдвяний період часу, передріздвяний, вірніше, підготовки до Різдва. І як правильно все-таки провести різдвяний піст, як побажання заключне до цієї теми нашим глядачам? І саме в цьому контексті, мабуть, ви скажете, щоб укріпити нашу віру, щоб вона була справжньою вірою, такою, як нас хрестили, щоб у нас така віра була. Як цей піст провести? Ну, насправді, у кожного є свій образ життя якийсь. Не треба щось особливо перестраювати, не треба брати, ну, щось кардинально міняти. Саме головне – зробити те, що ми знаємо. Ну, от, наприклад, в плані церковного життя дуже велика проблема, що ми вже багато знаємо, але ми це не виконуємо, на жаль, на практиці. Якщо ми знаємо, що треба молитися кожен день вранці, ввечері, треба це зробити. Якщо ми знаємо, що треба посповідатися, причаститися, треба це зробити. Якщо ми знаємо, що треба читати кожен день хоча б трішечки Євангелія, треба брати і це робити. Дуже важливо із того, що ми вже знали, хоча б щось воплотити в життя. Це буде насправді найкращий піст. Тому набирати на себе якісь особливі там подвиги чи якісь діяння, щоб там підготовитися, це насправді нічого не дасть. Треба те, що ми знаємо, зробити повноцінно, максимально уважно, ну, з таким правильним усердієм. Це буде правильний піст. А я з свого боку, шановні телеглядачі, хочу вам побажати, щоб у вас було бажання, якщо ви не знаєте своєї віри, то її вивчати. Місіонерським відділом нашої Мукачівської єпархії проводяться в місті Ужгороді при нашому храмі Святителя Йоанна раз в місяці, в першу середу місяця о 19-й годині. Такі зустрічі для всіх бажаючих, для дорослих людей. Ніби така церковна школа, де можна поставити будь-яке питання, в тому числі анонімно, і почути відповіді на всі питання, які вас хвилюють. Також в інтернет мережі, а саме на сайті Купол.нет, знайомство під церковним куполом, ви можете поставити також анонімно питання священнику онлайн і отримати свою відповідь. Вивчайте свою віру і будьте завжди з Христом. З тим вас вітаю, що ми знаходимося на початку Різдва Христового. Хай Господь дійсно рождається в наших душах.